Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам! Продолжаем сегодня тему выращивания рассады овощных и цветочных культур. Об этом нас попросили друзья, именно начинающие огородники. Они сказали: готовьтесь сейчас видео с подробным изложением правил выращивания рассады. В момент посевов будет поздно искать информацию. И они правы. Приведу пример из нашего опыта, когда мы только-только начинали выращивать самостоятельно рассаду. Мы купили готовый грунт в красивых таких ярких пакетах. Тогда он дорогой, и сейчас он тоже немалые деньги стоит. Посеяли семена. Ростки появились на 5-й день, но такие бледные. А через сутки растения упали, словно их кто-то срезал. Мы повторили посев и получили точно такой же результат. Обратились к специалистам, агрономам-практикам. Они объяснили, что грунт подготовлен с кислым торфом. Кстати, такая ситуация в тот год была и с другими огородниками. И у растений в таком случае нет никакого шанса расти и развиваться. Тогда мы взяли по совету наших друзей и знакомых, собрали верхний слой грунта в саду, пересеяли его и снова посеяли семена в этот уже новый грунт. На этот раз рассада получилась просто отменная. Мы потеряли много времени на посевы, и получилось, что первый урожай томатов собрали только где-то в середине июля. И урожай был, конечно же, меньше, чем потом, когда мы все делали правильно. Из нашего рассказа вы уже, наверное, поняли, что мы уже начинаем озвучивать правила выращивания рассады. О них сегодня у нас речь. Итак, первое правило – это качественный почвогрунт. И он должен иметь pH от 5 до 7 единиц. Грунт не должен быть ни кислым, ни щелочным. Правило номер 2 – это качественные семена. Они могут быть покупные, от профессиональных селекционных фирм, а также могут быть собственные сортовые семена. У некоторых начинающих огородников, которых сейчас очень много будет, у них есть только возможность купить то, что доступно в местных садоводческих магазинах. Будьте добры, прислушайтесь к нашему совету. Сначала запишите название всех сортов и с помощью уже дома интернета изучите характеристику сорта. Почитайте отзывы и только тогда выбирайте ранние сорта, определите только ранние сорта, чтобы успеть получить урожай овощей в короткое лето 2023 года. И вот тогда уже покупайте, идите целенаправленно в эти магазины с деньгами. Даже деньги сразу не берите, потому что продавец насоветует что угодно, лишь бы продать. Итак, вы поняли, что второе правило – это качественные семена. Правило номер 3 – это комфортное место для выращивания рассады. Мы уже называли оптимальной температурой для получения всходов. Это от плюс 20 до плюс 25 градусов. И как только появляются нежные росточки, переносите рассадные емкости в место, где температура плюс 17, плюс 18 градусов. В комфортное место, кстати, входит и свет, световой день. Рассаду мы выращиваем в период зимы и начала весны. Это время короткого светового дня. А овощные растения томатов, перца, баклажанов и других овощных растений – это растения длинного светового дня. Делайте им обязательно досветку с помощью специальных ламп. Или же, как и мы делаем, мы в солнечные дни, когда в теплице температура поднимается до плюс 17 и даже иногда до плюс 23, мы выносим рассаду в теплицу на несколько часов. Если же нет теплицы, то можно создать, например, такой домик для рассады во дворе, прямо у южной стороны дома. Об этом рассказала наша коллега-огородница из Монголии. Они с мужем с южной стороны дома у южной стенки сложили 2 стеночки из лампача. Те, кто не знает, что это такое, лампач – это такие камни, сделанные из глины и соломы.
Так вот, вот эти две стеночки сделали с лампача, на землю насыпали солому, а на соломе установили куски строительного полистирола. Сверху всей конструкции вот это все накрыли пленкой. В солнечные дни в этом самодеятельном домике температура поднимается до плюс 20 градусов, иногда и выше. На это время наши монгольские коллеги выносят рассаду в этот домик. Как только температура опускается до плюс 15, рассаду возвращают в дом. Летние фото с урожаем, которое прислала огородница из далекой страны, порадовали семью, хозяюшки очень хорошим урожаем. Можно придумывать разные способы для выращивания рассады. Да, еще один был необычный опыт, о котором рассказывали наши коллеги. Вот в солнечные дни огородники использовали машину, старую машину. Они выносили рассаду на несколько часов в этот старый автомобиль, который был установлен лобовыми стеклами на южную сторону. Мы восхищаемся выдумкой наших многих подписчиков, огородников. Ну и теперь, это у нас было третье правило, переходим к четвертому правилу, очень важное. Поливы. Поливаем рассадные растения только теплой водой температуры помещения, где растет сама рассада. Многие огородники используют талую воду из снега, отстаивают такую талую воду и поливают. А поливать рассаду нужно только в благоприятные дни, исключая гнилые, так называемые гнилые дни. А гнилые дни – это дни нахождения Луны в знаках стихии воздуха. Это Весы, Близнецы и Водолей. Чтобы не допустить ошибку, используйте наши агрогороскопы поливов, которые мы готовим на каждый месяц и заблаговременно. И помните, в воде не должно быть много кислоты и щелочи, поэтому в регионах, где выпадают осадки в виде снега, многие просто готовят воду из снега и заливают ее в бутыли, где она отстаивается. Это что касается полива. Правило номер 5 – это подкормки рассады. И это тоже очень важное правило при выращивании рассады. Начну с примера. Начинающая огородница выращивает рассаду на подоконнике. Но сначала, до всходов, плошка с рассадой находилась на столе, где температура и воздуха, и стола была практически одинаковой. После всходов плошку переместила на подоконник. Растения остановились в росте. И давая она их поливать разными удобрениями, а результат печальный – рассада слабая, не растет. Когда я попросила измерить температуру самого подоконника и со стороны стекла окна, оказалось, что там была температура от плюс 11 до плюс 13. А при такой температуре растения не только не растут, но и, естественно, не могут использовать различные подкормки. Это одна сторона медали, а вторая сторона медали – это изобилие подкормок. Рассадным растениям подкормки вообще не нужны. Мы вот только после пикировки используем первый полив с помощью аптечного кремния с витаминами D3, B1, B2, B6, с такими вот элементами питания, как кальций, цинк и магний. Это предназначено для человека, и растениям это тоже нравится. И все. Для маленького растения достаточно питательных тех веществ, которые есть в почвогрунте. Поэтому, пожалуйста, не увлекайтесь. Наши подписчики поделились своим опытом выращивания крепкой рассады с помощью, вот эта новинка для нас, биостимулятора Радифарм. В составе биопрепарата комплекс именно биологически активных веществ природного происхождения. Вот они способствуют развитию именно корневой системы, а не росту ввысь зеленой массы. Благодарим вас за ваши рассказы об этом препарате. Попробуем и мы его. Тем более, что этот природный препарат продается во многих садоводческих магазинах. Называется он Радифарм. Если нет доступа к кремнию с витаминами и нет Радифарма, готовьте собственные комплексные удобрения из шкурок бананов, цитрусовых, скорлупы яиц, а также шелухи лука. Это тоже очень хорошее удобрение. Но не используйте вот эти азотные удобрения,
которыми бодяжат и рассаду, и затем сами растения уже в грунте, не используйте, не увлекайтесь ими в такой мере, как это делают многие. Контролируйте температуру подоконника и со стороны стекла окон. Вот это очень важно. И только когда у вас после пикировки мы тоже стараемся на ночь забирать с окна наши растения и ищем комнату, где у нас на веранде вот такая прохлада, плюс 17 ночью. Это было правило номер 5. А теперь переходим к правилу номер 6. Это время посева или замачивания семян. Время посева или замачивания семян. Еще раз повторила, не просто так. Напомню, что замачивание – это и есть момент посева. При появлении воды в семени начинается активный рост клеток. Поэтому вот этот период очень важно, и вот это важно запомнить, а также сеем и замачиваем в благоприятные периоды, о которых мы детально рассказываем в наших посевных агрогороскопах заранее на каждый месяц. Правило номер 7, тоже очень важное. Не используйте для сдерживания роста рассады препараты для остановки самого роста. С помощью этого агроприема и химических препаратов вы меняете программу растения на урожай. А сбой программы требует дополнительных затрат на дорогостоящие удобрения, чтобы в период вегетации запустить новую программу на урожай. И теряется время, и урожай, естественно, не такой, на который вы рассчитываете. Мы это, кстати, тоже проверяли. И правило номер 8. Оно больше нужно для тех, кто только начинает, для начинающих огородников. Проведите испытание почвы-грунта и проверьте схожесть семян уже в декабре и в январе. Кстати, напомню, что мы готовим посевные агрогороскопы на каждый месяц, на все 12 месяцев года. Поэтому выбирайте благоприятные периоды и проверяйте сейчас подготовленные материалы и семена. Благодарим, кстати, огородницу из Новой Зеландии Татьяну Клокову. Она написала нам на днях, что сейчас в Новой Зеландии лето. Декабрь – это первый месяц лета. Помидоры на ее грядках уже достаточно высокие, свыше 1,5 метра. На них есть уже цветы и плоды. Так что наши правила, о которых мы рассказывали в этом выпуске, подходят для любой страны в любое время года. Ждем ваши новые рассказы, мнения, собственным опытом по выращиванию рассады. Вместе мы с вами сумеем вырастить хороший урожай овощей. И таким образом мы решим важную задачу продовольственной безопасности своей семьи в 2023 году. На этом наш выпуск завершается. Но мы не ставим точку, а ставим только запятую. Выпуск подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Мира, тепла и уюта в ваших домах. И до новых встреч на нашем каналі. Благодатної погоди і всіх благ вам! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні ми продовжуємо тему вирощування розсади овочевих культур та квітів. Як сказали наші друзі-городники, це треба робити зараз, бо в сезон, коли всі масово починають посіви, інколи буває запізно. Ось один із прикладів. І це приклад з нашої практики. Колись ми вирішили для вирощування розсади купити готовий ґрунт в яскравих пакетах. Та коли посіяли насіння і воно бліде таке вибралось з того ґрунту, рослинки протягом доби впали, ніби хтось їх зрізав. Повторили посів і точно такий же результат отримали. Звернулись до спеціалістів, агрономів-практиків, які пояснили, що для приготування цього ґрунту використовувався кислий торф. Тоді, до речі, у всіх така була проблема, хто купував такий почвоґрунт. Коли ми посіяли насіння в ґрунт з верхнього шару нашого садочку, то отримали гарні здорові сходи і гарну розсаду. Але ми згаяли час, і перші томати
Дозріли тільки десь в середині липня, а це вже запізно. Як ви вже зрозуміли, ми починаємо розгляд правил вирощування розсади. І перше правило – це ґрунт, в якому будемо сіяти насіння овочевих рослин та квітів. Ґрунт повинен бути з нейтральною pH від 5,5 одиниць до 7. Ще раз повторюю, ґрунт повинен бути нейтральним, не кислим і не лужним. Це було перше правило, дуже важливе. До речі, всі правила дуже важливі. Правило номер 2. Якісне насіння. Це може бути насіння, створене селекціонерами-професіоналами, або ж сортові, що самі збираєте. Якщо ж ви тільки початківець і купуєте насіння вперше в гарних яскравих пакетиках, то це не значить, що ви отримаєте точно такі ж плоди, які є на фотопакетику. Спочатку запишіть всі назви сортів та вивчіть вдома з допомогою інтернету всі інформаційні файли, які є про ці сорти. Пам'ятайте, що вам треба вибирати тільки ранні сорти. Тільки ранні сорти. Зверніть особливу увагу саме на цю характеристику сорту, бо пізні сорти в 2023 році можуть не достигнути при коротких термінах літа. Правило номер 3. Комфортне місце для вирощування розсади. Ми вже називали температурні умови. Оптимальна температура для отримання сходів від 20 з знаком плюс до 25 градусів. Як тільки з'являться перші ніжні ниточки сходів, зменшуйте температуру до 17-18 градусів. В комфортне місце входить також умова світла. В лютому-березні це короткий світовий день, тому необхідна досвідка. Якщо маєте теплицю біля будинку, де живете, то можна в сонячні дні виносити горщики, ящички, касети з розсадою на декілька годин в теплицю. Мені та самим маленьким рослинам подобаються сонячні промінчики в цей час. Розсада стає кремезною з темно-зеленим листям. А ось одна з наших підписників з далекої Монголії поділилася 2 роки тому своїм досвідом вирощування розсади. З південної сторони будинку її чоловік виклав з лампачу, а лампач – це каміння з глини та соломи. От з цього лампачу виклали 2 стінки по сторонам, на землю поклали соломку та утеплювач з полістиролу. Зверху накрили товстою плівкою. В сонячні дні при температурі під плівкою там було від плюс 18 до плюс 23 градусів. І наша колега з Монголії виносила в цей час свою розсаду в цей будиночок. Як тільки температура падала до позначки плюс 15, розсаду переносили в будинок. І розсада в неї виросла здоровою. І врожай овочів на городі порадував нашу колегу з Монголії, і вона прислала свої фото рослин з плодами. Дуже гарний результат. Можна придумати різні варіанти, щоб вигулювати свої розсадні рослини в теплі, сприятливі вікна кінця зими та початку весни. Головне, треба мати бажання. Як одні із наших дописувачів розказали, що вирощували в старому автомобілі розсаду, повернувши лобовими стіклами саме на південь. І гарна розсада в них виростала там, теж в теплий час заносили, і тільки було вже плюс 17, плюс 15, вони заносили назад в будинок. Правило номер 4. Це поливи. Поливаємо рослини теплою водою. Якщо є сніг, то робимо з нього воду, заливаємо в пластикові бутилі і тримаємо в приміщенні, де живе сама розсада. Температура води повинна бути відповідною до температури самого приміщення. Нагадую, що поливаємо тільки в сприятливі дні. Ні в якому разі не використовуємо для зволоження ґрунту в горщиках з розсадою так звані гнилі дні. Це дні, коли місяць знаходиться в знаках Терези, Близнюки та Водолій. Щоб не допустити помилку при поливі, користуйтеся нашими агрогороскопами поливів на кожний місяць. Зверніть увагу на якість води. Вона не повинна
містити багато кислоти або лужних сполук. Згідно досвіду наших мудрих друзів-городників, найкраще для тендітних рослин талий сніг. Це було правило номер 4, а тепер 5 правило – це підживлення, живлення рослин. Підживлення розсади – це ще одна дуже важлива задача і важливе правило при вирощуванні розсади. Наведу приклад, хоча в минулі роки таких випадків було чимало. Городниця-початківець вирощує розсаду на підвіконні. Знизу у корінців рослин та від самого вікна температура складає всього-навсього від плюс 11 до плюс 13 градусів. Ну а зверху у рослин плюс 18 градусів. Рослини не ростуть, скаржилася Ольга в одному із своїх повідомлень. Що в такому випадку роблять початківці-городники? Починають робити розчини з різними добривами. А розсада не реагує і не росте. А справа в тому, що і для коріння необхідна температура плюс 18. При температурі плюс 11, плюс 13 градусів знаком плюс коріння не засвоює з ґрунту необхідні елементи живлення. І скільки не поливайте і не сипте добрив, рослина не зможе використати необхідне живлення. До речі, в ґрунті для розсади з верхнього шару садочку достатньо необхідних елементів живлення для розвитку рослини до пікіровки та й після пікіровки. Але тут уже можна використати перше підживлення. Тільки от після пікіровки ми проводимо підживлення не азотними добривами, а зовсім іншим добривом. І ми про це обов'язково розкажемо. Для розвитку кореневої системи рослинам-маляткам багато городників використовують, до речі, настій із шкірок бананів, шкаралупи яєць, з лушпиня цибулі. Ну, а ми вже декілька років після пікіровки використовуємо аптечний кремній з вітамінами D3, B1, B2, B6 і з такими елементами харчування, як кальцій, цинк та магній. І, до речі, крім цього, багато вже теж використовують такий кремній аптечний. А декілька наших підписників поділилися гарними результатами використання біостимулятора для нарощування гарної кореневої системи. Називається цей стимулятор Радіфарм. Це біостимулятор росту коріння, в складі якого комплекс біологічно активних речовин природного походження, тут ніякої хімії. Використовуючи цей препарат, городники вирощують здорову розсаду з міцною кореневою системою. І рослини при цьому зовсім не витягуються. Навпаки, розсада приземиста, з широкою в діаметрі ніжкою темно-зеленою та такого ж кольору листями. В цьому році попробую я цей біостимулятор. Радіфарм продається майже в кожному насінневому магазині. Якщо ж у вас немає кремнія з вітамінами і в аптеках його не можете купити, або нема можливості купити Радіфарм, готуйте настій з шкірок бананів, цитрусових, шкарлупи, яєць, лушпиня цибулі. Але не використовуйте в ніякому разі азотні добрива. Вони в такому віці маляткам рослинам тільки зашкодять. Це було у нас правило номер 5. А тепер 6 правило вирощування розсади. Посіви та замочування насіння проводимо тільки в сприятливі дні та години по спеціальному посівному агрогороскопу, який ми готуємо заздалегідь для кожного місяця. І ще раз хочу нагадати, той момент замочування, весь час питання, замочування – це посів чи не посів? Так, це і є момент посіву. З перших хвилин замочування починається активація усіх процесів в насінинах клітин. Правило номер 7. Не використовуйте для стримування росту розсади препарати
Знову ж таки, так вони різні назви є для стримування росту рослин. Це змінює програму рослин на врожай. Збій програми приведе до нових затрат добрив для виведення рослин із стану покою. Але вже той врожай, який на початку був закладений, чи природою, чи селекціонерами, ви вже не отримаєте. 8 правило стосується тих, хто тільки починає займатися вирощуванням городніх овочів з допомогою розсади. Проведіть випробування посівів ще у грудні і в січні. Ми готуємо, нагадую, посівні агрогороскопи на всі місяці року для того, щоб в різних країнах городники мали доступ до важливої інформації про найкращі сприятливі дні та години для посівів. Візьміть декілька насінин та посійте їх в горщик у ваш ґрунт, який ви підготували. Так ви перевірите якість ґрунту та схожість насіння. До речі, дякуємо городницю з Нової Зеландії Тетяну Клокову, яка написала, що зараз в Новій Зеландії літо. Грудень – це перший місяць літа. І помідори на її грядках дуже вже високі, мають більше 1,5 метра. І на них вже є і квіти, і плоди. Отож, наші правила вирощування підходять для кожного регіону. Тільки одна відмінність – це різні пори року, які притаманні різним регіонам нашої прекрасної матінки землі. Чекаємо на ваші коментарі, думки, а також розказуйте про свій досвід вирощування розсади. Це дуже важливо. Таким чином ми зможемо допомагати один одному в вирощуванні овочів і вирішенні головного питання продовольчої проблеми, продовольчого питання кожної сім'ї в 2023 і в наступних роках. Це дуже важливо. На цьому сьогоднішній випуск завершуємо та не ставимо крапку, бо є ще багато питань, які нам необхідно вирішити, щоб в гарячий час самого сезону бути добре підготовленими. Випуск підготовили Раїса Горяченко та Олександр Волік. Почуємося обов'язково в наступних випусках на нашому каналі. А тепер на все добре і бувайте здорові!